Міністерство молоді та спорту, як і решта відомств, мають реформувати. Деталі змін повідомив журналістам профільний міністр Ігор Жданов під час візиту до Вінниці. Планують, що міністерство більше не буде виконувати контролюючих та організаторських функцій. Останні передадуть федераціям. Я не буду розвивати той чи інший вид спорту. Завдання міністерства – створити умови для розвитку масового спорту, спорту вищих досягнень. Як буде розвиватися конкретний вид спорту – це завдання Національної федерації. Для того там зібралися фахівці, тренери, спортсмени, які знають, як це робити. Міністр не знає, як розвивати, наприклад, дельтапленеризм. Зміни чекають і на роботу дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Раніше їх фінансували з фонду соціального страхування. Згодом кошти виділятимуть з міських бюджетів. А ще у школах поменшає адміністративних посад. Не завжди нам вдасться буде зберегти повністю кількість шкіл, але нам вдасться зберегти кількість тренерів, кількість дітей, які там навчаються. Ну, буде зменшена в країні кількість бухгалтерів і директорів, які там приймали участь у кожній школі, якщо вона була окрема. Деякі школи прийдеться об'єднувати, тому що у місцевих громад не завжди вистачає для цього коштів. Попри фінансову кризу, в державі гроші на розвиток спорту в цьому році будуть, каже Ігор Жданов. Адже припинивши займатися фізичним розвитком молоді, можна діждатись покоління, яке крім алкоголю та тютюну нічим не цікавитиметься. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов. Новини телеканал «Еверест».